Правління Людовика було сірим, буденним, і всі говорили, що вже не пам'ятають таких веселощів. Що ж, якщо молода королева змусила скнару Людовика так розщедритися, то честь їй і слава. Може, тепер настануть інші, веселіші часи, і дасть Бог ця рум'яна дівчина-королева подарує їх монарху законного спадкоємця. Якщо не зажене в могилу, он як кепсько виглядає їхній добрий король. Але про що б не пліткували люди, свято припало всім до вподоби. Таке довго не забувається. І влаштував ці веселощі, все організував і підготував молодий герцог Ангулемський. Ось уже справді славний чоловік. У нього з-під носа викрадають спадщину, а він влаштовує свято, тішить усіх. Треба за нього помолитися. Адже якщо в короля з рудою англієчкою нічого не вийде, трон посяде саме Ангулем. Що ж, слава новій королеві! Береже Боже доброго Людовика і хай супроводжує удача веселого Франциска! Королівський кортеж наблизився до Сени. Попереду, на переправі до острова Сіте, процесія минала міст Нотр-Дам, затягнутий килимами, з якого пускали сотні голубів. На воротах перед палацом правосуддя, у якому мав відбуватися святковий банкет, встановили розкішні ложі, де сиділи усміхнені дівчата в костюмах німф і наяд, і сипали на голови членам кортежу пелюстки квітів і посріблені троянди. Все античне саме ввійшло в моду, і Франциск сприяв розвиткові цього стилю, що прийшов у Францію з благословенної Італії, найпопулярнішої і найпіднесенішої країни тих часів, яка поширила на всю Європу свої звичаї та смаки відродження. У величній церкві Целестинців відбулася урочиста меса і оголошення шлюбу короля і Марії Англійської. Трохи пізніше у гігантській за розмірами залі Палацу правосуддя мері відрекомендували батьків міста і представників духовництва. Величезну готичну залу Палацу правосуддя неможливо було впізнати. Куди тільки поділися його холодна порожнеча і офіційна помпезність. Тепер скрізь розвішані були виткані золотом килими, величезні букети і гірлянди квітів, палали цілі каскади ароматизованих свічок, а готичні вигнуті арки під стелею вигравали безліч вимпелів, прапорів і хорогов. Високі багатобарвні вікна вимили від багаторічного пилу, і вони сяяли, мов величезні діаманти, освітлюючи яскравими відблисками чудовий банкет, влаштований батьками міста на честь королеви. А які страви подавалися на цьому банкеті? Це ж справжнісінькі витвори мистецтва, що не тільки можна їсти, а споглядати як неабияке видовище. На величезних тацях внесли позолоченого фенікса, що бив крилами і сам розпалював під собою вогонь. Дракона з м'яса риби, що стріляв із пащі петардами і випускав дим. Святого Георгія з сиру, який вів орлеанську діву, зроблену з цукру, проти англійців. Мері не взяла до уваги символіку цієї страви, а натякала вона на давню ворожнечу її співвітчизників із новими підданцями. Її куди більше цікавили механізми, що підтримували битву півня і зайця, котрі боролися, аж поки не впали на таріль і на величезні пироги, медові, м'ясні, бісквітні, з яких, коли їх розрізали, вилітали зграї живих птахів. Франциск, який прислуговував королеві, здавався задоволеним, справленим на неї враженням. Тоді як Клодія, цього дня вона почувалася хворою, але всіляко приховувала недугу. Подавала серветку і воду королю. Часом Клодія кидала на чоловіка змучені, стомлені погляди, немов благаючи відпустити її. Але герцог забув про неї, дивлячись тільки на королеву, часом нашіптуючи їй компліменти, даючи роз'яснення щодо тієї чи іншої дивної страви. Бенкет затягся допізна.
ігри, вистави, промови, танці та неймовірний феєрверк, що опівночі освітив шпилі й вежі Парижа. Мері була піднесена і зачарована. Їй подобалося бути королевою. Якби тільки Людовик не так часто обіймав і цілував її при всіх, немов бажаючи знову і знову нагадати, що тільки завдяки його волі її так пишно вшановують. Надто відверті прояви почуттів з його боку, як і колись, бентежили і нервували її, змушуючи ні на мить не забувати, що платою за блиск і винятковість становища є її молоде, здорове тіло, яке вона зобов'язана дарувати йому. І цієї ночі, хоч яким стомленим був Людовик, він, як і завжди, найпершим своїм обов'язком вважав зачаття дитини. Мері була податлива і завдяки втомі майже байдужа. Скромна, як говорив Людовик. Він же, поставивши перед собою мету, здавалося, був упевнений, що коли цієї ночі, саме цієї ночі в його столиці, в його улюбленому паризькому палаці «Ла Турнель» він оволодіє нею, вона неодмінно завагітніє. Мері практично спала, коли король, ретельно попорившись під її сорочкою, пом'явши груди і поторкавши між ніг, нарешті відчув себе готовим вилізти на неї. Зненацька Мері зрозуміла, що сталося. Людовик раптом став нерухомим і дуже важким. Вона покликала його, навіть поторсила. Він не відгукувався. Вона не на жарт злякалася, штовхнула короля, і він одразу впав з неї. У слабкому світлі каганця вона бачила його заплющені очі, в'ялий рот. Мері злякалася і несамовито смикнула за шнурок дзвоника, кличучи придворних. Виявилося, що король знепритомнів через перевтому. Лікар навіть не відразу зміг призвести його до тями. А коли Людовик, оговтавшись, побачив, що у спальні ніде яблуко впасти від натовпу, якийсь час мовчав, а потім глянув на Мері сердито і жестом звелів усім вийти, попередньо наказавши під загрозою смерті мовчати про те, що сталося. Хоча сам монарх розумів, що це марно. «Ось що, янголе мій, Марі, ніколи більше не здіймати галасу через таку дрібницю», – досить сухо сказав. «Вам треба берегтися, государю?» – затинаючись, почала Мері. «Ці свята так стомлюють, і у вашому віці». Вона не закінчила, боячись скривдити його. Але він сприйняв її слова доволі спокійно. «Ви абсолютно праві, Марі. Мені варто бути обачнішим. Однак для всіх ми повинні залишатися молодятами, які щоночі кохаються, щоб дати короні спадкоємця. Тому я щовечора приходитиму до вас у спальню, але ми просто засинатимемо, поки я не відчую, що знову набрався сил». Такий підхід до питання влаштовував обох. Просто спати на велетенському ліжку, де могли б розміститися ще 5-6 осіб, і король не доторкатиметься до неї. Мері щиро бажала, щоб так було завжди. А наступного дня весь двір перешіптувався про те, що молода королева своєю невгамовною пристрастю довела чоловіка до непритомності. Рятувала становище незворушна поведінка самого короля, котрий, як і раніше, при всіх обіймав і цілував дружину. Що ж до Мері, то вона на силу стримувала гнів, коли фрейліни розповіли, про що пліткують піддані. Можна подумати, ніби вони і справді упевнені, що я просто таки млюю від пестощів Людовика і не даю йому й хвилини спокою, сердито думала вона. Поклав край пліткам Франциск, і хоча першими словами, які він сказав,
довідавшись, що Людовик непритомніє від марних спроб, були: «Це найприємніша новина за останні 20 років мого життя». А Францискові було саме 20. Та коли він побачив збентежену і скривджену королеву, то мимоволі пройнявся співчуттям до неї. І всі ці чутки... Франциск дивився на звабну ямку у вирізі її корсажа, на шовковисту шкіру плечей, на витончені зап'ястя рук. Усе це було доступне цьому старому сатирові Людовику. Настільки, що той навіть не притомнів. Франциск відчув ревнощі. Чорт забирай, його просто дратує це смакування інтимного життя королівської пари. Він не може цього чути. Він перший обірвав іронізування своїх товаришів, заявивши, якщо вони надалі хочуть залишатися його друзями, їм варто обрати іншу тему для обговорення. Наступні кілька днів молодий анголем був дуже заклопотаний, літаючи між Сен-Дені і Парижем, готуючи все необхідне до церемонії коронації, і тому в мері бачився рідко. Людовик теж клопотався. За дні урочистостей і свят назбиралося чимало невирішених справ. І з митними платежами, і зі справами в Італії, і зі збільшенням війська, і в галузі юриспруденції. Король ставився до своїх обов'язків серйозно. Він завжди говорив, що справи Франції понад усе, і заради цих справ навіть ладен був відмовитися від спілкування з молодою дружиною. Адже для зустрічей у них була спальня, що її він відвідував регулярно. У ліжку вони багато розмовляли, лежачи по різні кінці монументальної розкішної споруди – королівського ложа. Вдень Мері займалася своїми справами. Приймала відвідувачів, обговорювала майбутні урочистості, приміряла вбрання. Вона познайомилася з улюбленою резиденцією Людовика – палацом «Ла Турнель», якому він віддавав перевагу перед похмурим Лувром і необжитим Сен-Поль, що розвалювався на очах. «Ла Турнель» – чарівний, широко задуманий ансамбль із чудовими павільйонами, легкими башточками, звивистими галереями, великими залами, затишними покоями, наскрізними бельведерами і цілим лісом шпилів, димарів і флюгерів. Мері припав до душі комфортний «Ла Турнель». Було, щоправда, трохи незвично, що королівська резиденція розташована в центрі столиці. У Лондоні, в самому місті, такої не було. А всі королівські палаци її брата – Віндзор, Вестмінстер, Гринвіч, Річмонд – розташовувалися за його межами. Тепер же Мері чула вечорами сигнал до погашення вогнів, якому корилися і палаци, прокидалася від співу дзвонів численних церков Парижа, прислухалася до постійного шуму великого міста. Зі своїх вікон вона бачила навколо безліч міських будівель і веж, жваву і діяльну сену, якою туди і сюди сновигали баржі з товарами, човни з зерном, човники. Мері подобалося спостерігати за незмінно рухливою водою, що відбивала небо. З річкою межував лише один із флігелів палацу, найвідокремленіший і найнеоблаштованіший. Основний же ансамбль будівель був на чималій відстані від води, якнайдалі від вогкості, що дуже цінував Людовик і чому віддала належне і Мері. Якщо ж їй хотілося побачити місто, юрбу, то вона вузьким переходом ішла в найвіддаленіше крило палацу, а якщо виникало бажання погуляти, у її розпорядженні був чудовий парк, що оточував «Ла Турнель», з численними клумбами, алеями і виконаними в античному стилі альтанками. Під час прогулянок королеву часто супроводила її пасербиця Клодія. «Мій батько любить «Ла Турнель», говорила принцеса, накульгуючи за Мері англійською. Тут усе мимоволі нагадує про перебування в долині Луари. Білі стіни, високі вікна, парк, плюскіт річки. Мері майже не слухала її, підставляючи обличчя лагідному на яскравому промінню жовтневого сонця. Стояла чудова осінь.
Листя винограду вирізнялося яскравим пурпуром на тлі білих колон альтанок. Вгорі палало золотом листя лип, беріз і дубів. Воно повільно опадало, кружлячи в повітрі, жовтим килимом вкриваючи галявини. Ще цвіли пізні троянди, але виглядали вже дуже кволими, немов відчували загрозу вмирання. По темних водах штучних каналів ковзали білі лебеді. Мері годували їх, дивлячись туди, де мережевні грати загороджували вихід каналів у Сену. «Що ти сказала, Клодія?» Принцеса розгубилася. Виявляється, королева майже не слухала її. «Я говорила, що Сену навіть порівнювати не можна з красуною Луарою». «Он як? Може, ти просто тужиш за тими місцями?» Без будь-якого інтересу запитала королева, подивившись на Клодію ледь не з жалощами. Клодія, якщо придивитися, здавалася навіть гарненькою. Людовик просив Мері бути якомога ніжнішою з його донькою, і вона намагалася хоч якось зблизитися з пасербицею, яка була тільки на рік старша за неї. Королева жаліла її, адже Клодії, вочевидь, було не солодко, коли її палко коханий, чарівний чоловік, нітрохи не відповідав на її почуття, а фліртував з усіма жінками, яких випадало йому зустріти, включаючи саму королеву. Хоча часом Мері розуміла Франциска. Від Клодії віяло такою нудьгою, що постійно хотілося позіхнути. Герцогу Анголему потрібна була інша дружина. Вродлива, дотепна, яка привертала до себе увагу, сяяла, могла відповісти на дотип, флірт, урвати жартівника доречним зауваженням. І Мері мимоволі лякалася, порівнюючи цей образ передбачуваної супутниці Франциска із самою собою. Вона розуміла, чому такі нещасливі в шлюбі і Клодія, і Франциск. Розуміла, чому противилася їх союзу мати Клодії, королева Анна. Але вона померла, і Людовик одразу віддав доньку за Франциска. Політичний розрахунок, вигідна угода. Це можна зрозуміти, але як він міг приректи свою доньку на ті муки, через які пройшла з ним нещасна Жанна Французька. І Мері шкодувала принцесу, приділяла їй увагу, але вже незабаром починала позіхати і наказувала покликати до себе сестру Франциска Маргариту Алансонську. Ось із ким завжди було весело і цікаво. Жвава, дотепна, весела, вона дійсно здавалася чарівною, попри свій великий фамільний ніс Валуа. З однаковими легкістю інтересом вона обговорювала як державні справи, так і моду, як придворні плітки, так і поезію, мистецтво, науки. Маргарита чудово музикувала, дотепно жартувала, підтримувала бесіди, складала вірші і говорила, що сама хоче написати книгу на кшталт «Бокаччо» у стилі дотепного італійського бурлеску. Мері завжди було добре з Маргаритою, яка дотримувалася у своїх поглядах сміливої, майже революційної теорії різності статей. Бог створив чоловіків і жінок різними, і якщо ми почитаємо Біблію, то переконаємося, що Христос однаково ставиться як до учнів своїх, так і до учениць. Чому ж саме жінка вважається менш гідною? Адже та сама Біблія розповідає нам, що Христос після Воскресіння вперше з'явився саме жінці. Тому ми повинні пам'ятати, що рівні з чоловіками і відстоювати свої права. Молоденька Анна Болейн, яка сиділа поруч з королевою і не зводила з Маргарити сяючих очей, і юна Діана де Пуатьє захоплено посміхалися. Марія сама б захоплювалася, якби її жіноча самовпевненість і бажання нарівні з чоловіками відстоювати своє право кохати не зазнали такої поразки.
і вона саркастично зауважила Маргариті. «То чому ж ви самі поступилися і дозволили віддати себе за старого потворного Лансона?» Маргарита відповідала сміливим поглядом. «А ви? Ви теж погодилися на шлюб зі старим Валуа?» Крамольні слова. Усі навколо вмовкли. «Я опиралась, скільки могла», – незворушно відбила удар Мері. Згадувати, як її шмагали, було гірко і соромно. «Так, я впиралась, але поступилася, і це наводить мене на думку, що світом усе-таки править воля чоловіків». Маргарита подивилася на неї з розумінням. Може, йому бом довелося пройти через одне й те саме. Безперечно, чоловіки керують світом. Але і ми можемо багато чого домогтися, якщо, звичайно, самі будемо так думати і діяти. Сміливість суджень Маргарити імпонувала королеві. Подобалася її впевненість у собі, уміння триматися з чоловіками справді на рівних, не боячись флірту і зухвалих жартів, відвертого кокетування, що не виходить, однак, за межі чесноти. Адже смілива сестра Франциска і справді була доброчесною, тому вона і ставилася зверхньо до легкодоступних коханок свого брата. Собі ж, як сестрі, Маргарита дозволяла відверто обожнювати його і говорила, що в житті має одну мету – служити йому, бути його рабою. Навіть не боялася сказати, що готова, як служниця, прати йому білизну, віддати за нього життя. Королеву бентежила така відданість, як бентежив і радісний блиск очей Маргарити, коли з'являвся сам Франциск. Провівши цілий день у справах, встигнувши знайти час, щоб пополювати, написати листа матері, впоратися з численними дорученнями та обов'язками, він виглядав свіжим, бадьорим, жвавим. Його камзол із прорізами і буфами з тонкого шовку, напахчена смаглява шкіра, гарно закручене донизу чорне волосся, усе виглядало так, ніби він щойно вийшов з рук кравця і перукаря, а не провів день у турботах і розвагах. І як він сміявся, як жартував, яким був чемним, Мері не могла присягтися, що її очі не починають блищати так само радісно, як у Маргарити, щойно він з'являвся. З Франциском з'являлося все його оточення – Монморансі, Флеранж, Боніве. І починалися веселощі, залицяння, ігри і танці. Навіть похмурий, солідний Гриньо оживав, сипав компліментами королеві Маргариті Алансонській, задаровував усіх. Вишиті бісером гаманці, стрічечки, ароматні кульки. Для королеви в нього був особливий дарунок – рожеві оксамитові черевички із закругленими носочками, над якими вшито було невелике дзеркальце. Пікантна подробиця – королева може дивитися в них, варто тільки виставити ніжку з-під спідниці. А потім починалися танці, і Гріньо першим запрошував у коло маленьку Анну Болейн. Мері позирала на них. Щось частенько цей старий джигун звертав увагу на дівчинку. Королева почувалася відповідальною за своїх англійських фрейлін. Але одразу забувала про це, коли Франциско запрошував її до танцю. Боніве виводив Маргариту, Монморансі – мовчазну Лізі Грей. Ставало весело. Увечері всі збиралися в трапезній залі. З'являвся король і, щойно заклопотано насуплений, уже посміхався своїй королеві. А вона, мимоволі, відзначала, що він намагається не кульгати, хоча знала, як жорстоко його мучить останнім часом подагра. Людовик часом хтиво поглядав на неї, але залишався на місці.
Недавня непритомність дуже налякала його. Нічого, він ще набереться сил. Марі була вдячна йому за це, послужливо подавала персик. Він жував, і вона бачила, як ходить кадик під його в'ялою шкірою. Король, її чоловік, жалюгідний зі зморшкуватим обличчям у нічному ковпаку. Добре, що він не зачіпає її. А от поговорити з ним було навіть цікаво, і вона розповідала йому про своє життя в Хоглі, або ж сама слухала оповідки про його молодість. Одного разу король розповів Мері про те, як захоплювався такою собі пані Амазією, котра зраджувала йому за кожної можливості, але якій він завжди пробачав, чи про те, як у нього була закохана регенша Анна де Боже, а він уникав її любові, навіть повстав проти королеви зі зброєю в руках, чи про своє віддане кохання до Анни Бретонської, ставши чоловіком якої, він жодного разу не глянув на іншу даму. Мері незабаром помітила, що ці спогади про колишні перемоги дивно впливають на старого короля. Він збуджувався, жвавішав, але швидко стомлювався. Це чимось нагадувало їхні злягання. Здавалося, король кохався зі своїми спогадами. Мері це влаштовувало. Нехай тішиться колишніми перемогами, але не зачіпає її. Потім король засинав, а Мері ще довго лежала без сну, обмірковуючи день, що минув, роблячи висновки з усього сказаного і почутого, заразом плануючи наступний день, кого прийняти, з ким буде милостивою, кого ж навпаки поставити на місце. І не раз згадувала уроки Брендона. Тепер його витримка, вміння грати, його цинізм і розважливість були як знахідка, підказуючи, як поводитися при дворі. Брендон. Вдень вона майже не думала про нього. Зараз же. Ночі залишалися для спогадів. У неї, як і в Людовика, теж були свої приємні спогади. Ах, та божевільна мить у Хоглі, коли вона сховалася в ліжку Брендона, або ж його пристрасні поцілунки, коли він уперше відштовхнув її. А та жагуча мить, коли він майже роздягнув її в затемненій кімнаті в Річмонді. Мері починала крутитися, метатися, відчуваючи, як голосно б'ється серце, з побоюванням поглядала на старого чоловіка. Добре, що Людовик, попри свій вік, не страждає на безсоння. Бідолашний король, їй шкода його, та все ж вона хоче його смерті. Вона грішниця, нехай, але не може пересилити себе, не може не мріяти стати вільною. І добре, що від їхніх подружніх нічних розмов вона не завагітніє. Отож, у неї все ще залишається надія на те, що доля одного дня з'єднає її з коханим чоловіком. Як сказала Маргарита, ми зможемо багато чого домогтися, якщо самі будемо думати так і діяти. Підготовка до коронації нової королеви тривала. Франциск, котрий тримав Мері в курсі справ, повідомив про великий турнір, який буде влаштовано з нагоди коронаційних урочистостей. І на нього обов'язково запросять англійських лицарів, щоб підтримати честь зброї батьківщини королеви. Мері мимоволі пожвавішила. Кого саме буде запрошено? Франциск зробив невразний жест. Вашому братові королю Генріху вже надіслали повідомлення. А тепер його воля вирішувати, кого він виставить. І додав м'яко, «Я це зробив, Марі, щоб у вас зникли ті неприємні відчуття, що залишилися після того, як король так негостинно відіслав назад ваш почат». Про те, що й він доклав до цього рук, герцог зволив промовчати. Глянувши на королеву, Франциск помітив її дивний, немовби відсторонений погляд. «Ваша величносте, вас щось хвилювало? Про що ви думаєте?» По суті справи, він не мав права запитувати її про це, але Мері раптом відчула себе спійманою на гарячому. Знітившись, вона сказала перше, що спало на думку, мовляв, обмірковує своє коронаційне вбрання. Цієї миті доповіли, що королева просить про аудієнцію англійський посол граф Вустер, і Мері відпустила Франциска.
Коли посол увійшов, вона, посміхаючись, простягла йому для поцілунку руку. «Отже, сер Генрі, які маємо новини з нашої любої Англії?» Зазвичай новини були стандартно нецікавими. Королі королева здорові, двір благоденствує, канцлер Вулсі переказує їй вітання і найкращі побажання. Але цього разу були дві звістки, що схвилювали Мері. По-перше, у Катерини Арагонської знову стався викидень. Мері одразу засумувала. Бідна Кет. Вона так чекала на цю дитину, сподіваючись повернути собі згасаюче кохання чоловіка. Але, почувши другу звістку, королева геть забула про невдачу Зовиці. Чарльзові Брендону, вона мимоволі стрепенулася від звучання цього імені, даровано титул герцога Сафолкського. Очі королеви засяяли. Вона була така рада, що Вулсі це вдалося, що Генріх зробив це, така щаслива за самого Чарльза. Він герцог Сафолк. Він – її рідна земля із запашними очеретами, затінками лісів, стародавніми легендами про фей, оповідями про набіги датчан. Чарльз володіє всім цим, він герцог. Отже, значно наблизився до неї. Мері так розмріялася, що не одразу почула, як до неї звертається Вустер. Йому довелося повторити запитання. «Що?» Вона не знала, про що запитував її посол, і щоб приховати збентеження, заговорила сама. Адже незабаром відбудеться турнір, приїдуть англійські лицарі. Як думає граф, можливо, серед них буде герцог Саффолк? Вустер церемонно відповів, що це вирішує тільки Генріх VIII, милістю Божою короля Англії і, можливо, ще канцлер Вулсі. «О, тоді я напишу канцлеру», – усміхнулася королева. «Писати Вулсі, щоб він надіслав Брендона, безпечніше, ніж просити про це брата», – вирішила вона подумки. «Ви, здається, про щось запитували мене, мілорде Вустер?» Вона помітила на холодному обличчі посла ознаки знітування. Вона згадала старого Людовика з недоїденим персиком у руці і посміхнулася. «На все воля Божа!» Вустер зрозумів, що ні про яку вагітність поки що не може бути й мови, і поспішив попрощатися. Але королева його зупинила. «Мілорде Вустер, ви ж писатимете його величності Генріху послання?» «Так, і сподіваюся передати його з першим же гінцем». Мері раптом майже змовницьки посміхнулася йому, награно недбало поправивши хутряний обшлах широкого рукава. «У такому разі відпишіть моєму братові королю, щоб він не забував про клятву, яку дав мені у присутності королеви Катерини і канцлера Вулсі». Посол здивовано глянув на королеву і наважився запитати, що це означає. Мері гордо підвела голову. Король Генріх сам зрозуміє, про що йдеться. Розділ 4. Листопад 1514 року. Урочистості з нагоди введення Чарльза Брендона в титул герцога Сафолкського не були пишними через горе, що спіткало королівську родину. Катерина Арагонська на п'ятому місяці зненацька розродилася мертвонародженим хлопчиком. Та все ж, якщо король і королева болісно переживали своє горе, то для придворних чергова невдача найяснішої пари стала вже справою звичною. Показне співчуття, лихослів'я по закутках, пліткування про те, як позначиться ця подія на ставленні Генріха до дружини. Але не це було основною темою розмов при дворі. Вивищення Чарльза Брендона хвилювало вельмож значно більше. Отже, нетитулований дворянин
герой французької кампанії, придворний інтриган і друг короля, про якого ще недавно говорили, що він накладе головою через скандальну історію з принцесою Мері, тепер став його світлістю герцогом Саффолком і, по суті, правителем усіх територій Східної Англії. Ох, скільки ж тепер виявилося в нього шанувальників і прибічників, скільки бажаючих зарушитися його прихильністю і дружбою. Навіть стара родовита знать Англії – Говарди, Стаффорди, Персі. Хоча й шоковані тим, що вискочка Брендон став їм рівнею, усе ж поспішили першими привітати його. Бекінгем їздив з ним на соколине полювання. Персі надіслав йому дорогі подарунки. Норфолк і Суррей взагалі не відходили від нього і постійно підбивали його на вирішення питання про заручене з їхньою родичкою леді Лізл. А королева Катерина, бліда, хвора і сумна, лежала в своїх затемнених покоях, молилася, проливала сльози, вислуховувала поради і настанови святих отців, які тепер становили більшість її почту. Просила вона їх вийти тільки тоді, коли їй повідомляли про візит короля, одразу починаючи метушитися, вимагаючи розчесати і нарум'янити себе. Генріх часто відвідував дружину. Ось і тепер він узяв її мляву вологу руку в свої дужі долоні, співчутливо запитуючи: «Як ви себе почуваєте сьогодні, Кет?» «Уже краще, государю. Незабаром я зовсім одужаю, і тоді ми зможемо спробувати ще. Вірте, те, що сталося, відбулося виключно з волі Божої. Господь просто випробовує нас, наші почуття. Але рано чи пізно він зглянеться, і я подарую вам маленького Тюдора». Катерина говорила ці слова гарячково і запально. Її Енрі повинен повірити їй, інакше. Вона вже знала, що подейкують про можливість їхнього розлучення, але вірила, що така богобоязлива і педантична в питаннях честі людина, як її чоловік, не зважиться на ганебний крок. І вона жадібно ловила його погляди, а Генріх м'яко посміхався їй, жалів. А сам думав про Бессі, яка неймовірно набридла, була неохайна, дурна, але так легко переносила свою вагітність. Ось хто народить йому сина. Генріх у цьому не сумнівався. Тепер-то він розумів, що не з його провини їх з Катериною постійно переслідують невдачі. Та все ж вона його дружина. А вже не молода, слабка, не здатна виходити до кінця жодну вагітність. Жінка, з якою він пов'язаний навіки, якщо звичайно. Думка про розлучення жахала його. Це стало б ганьбою, плямою на родинному гербі Тюдорів. Ні, він не хоче цього. І жаліє Катерину, хоча, як він вважає, жаліти слід саме його. Королева читала на його обличчі приховані образу і гнів, і від усвідомлення того, що та інша легко переносить свій стан, їй стало страшно і гірко захотілося плакати. Щоб відволіктися, вона запитала про герцога Саффолка. «Він переказує тобі своє співчуття», – відповів король. «Зараз він найпопулярніша особа при моєму дворі. Недарма гордовиті Говарди так прагнуть поріднитися з ним». «Заручений з Елізабет Лізл?» – запитала Катерина. «Цей шлюб, кажуть, уже став притчею во язицях. А Брендон що, ручається? Адже поріднитися з Говардами – така честь». Генріх і сам чудово знав, що для зміцнення позиції Саффолка при дворі йому був би вельми корисний цей шлюб. Чому ж такий досвідчений політик, як Брендон, не хоче зрозуміти цього? Чи не тому, що досі закоханий у його сестру Мері? Адже Генріх час від часу помічав у очах Чарльза якийсь глибокий смуток, зауважував, як жадібно дослухається Брендон до новин з-за моря. Дурень. Мері англійська не для нього, вона королева Франції. Як можна настільки забутися, щоб продовжувати мріяти про недосяжне? Хіба й так не виявив Генріх милість, дозволивши їм попрощатися? Як взагалі можна захопитися жінкою настільки, щоб забути про свій обов'язок, зробити зі своїх амурних пригод скандал? На жаль,
Генріх ще не знав, що і йому одного дня доведеться випити цю чашу до дна і через прекрасні очі жінки стати об'єктом жартів і пересудів по всій Європі. Зараз він щосили ляснув долонями по ручках крісла. Саффолк заручиться з Елізабет Лізл. Це справа вирішена. Щоправда, наречена ще зовсім дитина. Їй не виповнилося і 11. Худенька незграба, ні красуня, ні погануля. Та вже скоро вона розквітне і ще народить славному Чарльзу чимало міцних хлопчиків. Він затнувся. Так, Брендон, в якого і так уже є діти, має шанс зробити ще пару-трійку здорових хлопців. А от він... Генріх подивився на напружене, негарне обличчя королеви. Йому було шкода її, але водночас він лютився. І чому це народження дитини, найзвичайнісінька справа для будь-якої жінки, стало таким нездоланним завданням для коронованих осіб? І ще він згадав про лист свого посла графа Вустера з повідомленням, що його сестрі Мері так і не вдалося зачати від Людовика. І чого вона там тягне? Їй треба бути лагіднішою з Валуа, звабливішою, адже цей півень і так старий, його час надходить до кінця. Генріх підвівся, поцілував дружину в щоку. «Відпочивайте, люба моя, а я піду ще раз перегляну кореспонденцію». У себе в кабінеті він знову перечитав послання графа Вустера. Той писав, що Мері всі поважають і люблять. А Людовик просто ожив, збадьорився у її присутності, називає королеву своїм найдорожчим скарбом, захоплюється її райською красою. Генріх гмикнув. Ось тільки самого замилування у справі зачаття престолонаступника замало. А тут ще ця приписка, мовляв, Мері нагадує найяснішому брату про його клятву. Яке нахабство! Їй не про Брендона треба думати, а про свій трон і про те, щоб утриматися на ньому після смерті Людовика, яка, що там приховувати, вже не за горами. Король вирішив піти до Вулсі. Ось хто завжди вміє знайти вихід у делікатній ситуації. Він то, напевно, щось порадить. Робочий кабінет канцлера-єпископа був завішений килимами. При дворі знали, як дуже Вулсі любить килими і через це скуповує їх по всьому світу. У його кабінеті їх хіба що на стелі не було. Отож, робоче приміщення канцлера видавалося особливо пишним, затишним, хоча й надто строкатим, демонструючи показну розкіш, до якої таким ласом був виходець з низів м'ясницька дворняшка короля. Та в цьому достатку був і свій розрахунок. Килими слугували своєрідною звукоізоляцією, забезпечуючи спокій, стишуючи гамір переповненого людом палацу. Величезний стіл канцлера був ущент завалений паперами, папками з депешами, сувоями, товстими фоліантами з юриспруденції, законознавства, історії та економіки. Сам єпископ Вулсі сидів, поринувши з головою в читання. Його секретареві Кромуелю довелося навіть покликати патрона, коли він вів короля. Генріх, як звичайно, увійшов до свого канцлера без церемоній, мостившись у крісло біля каміна і широко розкинувши ноги. Поглядаючи на Кромуеля, який подавав йому підігріте вино, король зацікавлено спостерігав, як змінюється обличчя канцлера. Ще хвилину тому замислене, немов відсторонене, воно стало люб'язним, улесливим і уважним. «До ваших послуг, государю!» Жестом відіславши Кромуеля, Вулсі, вклонившись, наблизився до короля. Генріх простягнув йому сувій, який канцлер швидко пробіг очима. «У мілорда Вустера діловий, але засухий стиль. Королева Мері пише жвавіше». «Що? Вона писала тобі?» «І присягаюся, напевно, про Чарльза». «Так, не наважиться ж вона писати про це найяснішому брату». «А я,
Я ж ніби її повірник, друг. Вона довіряє мені і просить у листі зберегти герцога Сафолка для неї, навіть по можливості відправити його на майбутню коронацію і турнір до Франції. Дозволю собі зауважити, государю, ваша сестра виявилася дуже постійною у своїх симпатіях. І це попри те, що її оточують найблискучіші французькі вельможі. Франциск Ангулемський, Бурбон, Флеранж, Монмарансі. «До піса симпатії», – гаркнув король. «Вона повинна думати не про молодих джигунів, а про те, щоб догодити чоловікові». «Вона й догоджає. Людовик XII у захваті від неї. Інша річ, що він, можливо, вже просто не в змозі посіяти в лоні молодої дружини своє насіння». Генріх роздратовано відставив келих. «І що ж нам робити в такому разі? Адже якщо старий Луї вирушить у пекло до того, як Мері завагітніє, то корона дістанеться цьому задиристому молодчику Ангулему. А він тільки й мріє, що про війни та походи». «І про жінок, дозволю нагадати». Генріх скоса глянув на канцлера і посміхнувся. «Так, він славетний гріховодник, шльондра у штанях. Чого ж ти так дивишся? Я знаю, що він увивається навколо нашої сестри. Та чи не думаєш ти, що він одружиться з нею, розлучившись зі своєю законною дружиною? Хоча присягаюся пеклом, от було б добре. Адже розлучився свого часу Валуа з хворобливою негарною Жанною Французькою заради мадам Анни Бретонської, чарівної вдови свого попередника. І Франциск. Я не проти обговорити з ним це питання». Вулсі посміхнувся. «Мій володарю, чи не здається вам, що ми зараз ділимо шкуру невбитого ведмедя? Король Людовик XII ще живий, а герцог Ангулемський – чоловік його доньки, який регулярно, хоча й за наказом, та все ж відвідує її спальню. Принцеса Клодія – донька дуже популярного у Франції короля, і розлучення з нею створить Ангулему чималі проблеми. Зрештою, його мати, яку він дуже поважає, не допустить, щоб царювання її сина почалося з такого скандалу». Генріх неспокійно засувався в кріслі. «Розлучення, скандал. Це часом і йому самому спадало на думку. І треба зізнатися, жахало». І раптом король сказав: «А якщо ми дамо мері вказівку? Надішлемо таємне послання, мовляв, ми не розгніваємося, якщо вона прийме залицяння Франциска. Я чув, що пристрасть частенько туманить йому голову, а наша Мері, що там казати, справжня красуня. То чи не байдуже, від кого вона завагітніє, від старого чоловіка чи молодого Франциска? Головне, щоб її черево забезпечило їй право на трон». Вулсі замислено потер сите підборіддя. «У тому, що ви сказали, государю, є свій резон. Та й є свої але. По-перше, «Ти розмірковуєш як чоловік поважного віку», – лукаво посміхнувся король, – «як державний муж, і забуваєш, наскільки сильними можуть бути пристрасті юності». Вулсі стримався, щоб не посміхнутись. Його король ще й сам дуже молодий і міг би захопитися кимось. Але ж він не дозволяє собі цього, завжди опікується державними інтересами. Чому ж він вважає Франциска дурнішим за себе? Ох, якби знав мудрий Вулсі, що саме пристрасті часом сильніше за будь-що інше впливають на політику, і що саме Генріх VIII одного дня...
А поки що Вулсі, взявши з таці один зі своїх улюблених апельсинів і звично втягши його аромат, незворушно продовжував. У мсьєн Гулема дуже мудрі радники. Одна тільки його чистолюбна матінка чого варта. І зрештою, щодо самої Мері Тюдор. Вона дівчина свавільна, горда. Ми не знаємо, наскільки сильні її симпатії до Франциска, щоб зрозуміти, чи погодиться вона пустити його під свою ковдру. А от щодо її почуттів до мілорда Саффолка, ми можемо бути абсолютно впевнені. Золотаві брови Генріха здивовано поповзли вгору до підкрученого чубчика. «Як тебе розуміти, Вулсі?» Той обернувся до столу, попорпався серед паперів і сувою і взяв один з них. «Я тут складав список лицарів, які відстоюватимуть честь Англії на великому турнірі в Парижі, присвяченому коронації. Ім'я герцога Саффолка я вписав одним із перших. Так, він чудовий боєць, але...» Генріх зробив паузу, не зводячи очей з Вулсі. Той посміхався. «Гадаю, ми зробимо добру справу, якщо зведемо разом два закоханих серця. Чарльз Брендон цілком у змозі впоратися із завданням, яке не до снаги старому Валуа». Генріх усе зрозумів і зненацька почервонів. Йшлося про його сестру, і йому неприємний був той холодний цинічний тон, яким обговорював це питання канцлер. Генріху навіть раптом стало спекотно в дорогій, опушеній хутром на китці. Він відкинув її важкі поли і рвонув шнурівку на камзолі біля коміра. «Стільки докладено зусиль, щоб відгородити їх один від одного», – пробурмотів він. «До того ж, Брендон не дурень і одразу зрозуміє, якщо Мері завагітніє від нього, він назавжди втратить її». «Вона і так для нього втрачена», – посміхнувся Вулсі. «Він нічого не знає про обіцянку, завдяки якій Мері погодилася стати дружиною Людовика. До того ж, мілорд Саффолк – ваш відданий слуга. Всім, що він має, він зобов'язаний вашій величності. То невже він відмовить своєму монарху в такій послузі?» «Дуже приємній послузі. Адже як інакше він зможе поєднатися з Мері Тюдор, насолодитися її коханням, як не під виглядом вашого посла, таємного повірника, якому наказано виконати настільки приємну місію?» Вулсі помітив, що король ніякові від прямоти його висловлювань, і одразу постарався залагодити це неприємне враження. Брендону доручено буде обговорити з Людовиком безліч дипломатичних питань, які дозволять йому залишатися офіційним послом при дворі. Умовити французького короля увійти з Генріхом у коаліцію проти Фердинанда Арагонського, що воювати за Наварру. А з Наварри послати війська на Кастилію, спадщину Катерини, адже королева має право на кастильську корону. Звичайно, треба ще домогтися від Людовика невтручання у справи регенчі Шотландії, сестри Генріха Маргарет. Тому що Франція споконвіку прагнула чинити тиск на Англію саме через її північного неспокійного сусіда – Шотландію. Для цього необхідно, щоб на короля вплинула його молода дружина англійка, і ніхто так добре не навчить її, як Брендон. Так, саме Чарльза Брендона, герцога Саффолкського, варто відпровадити у Францію в якості посла. При цьому Вустера слід відкликати. Надто він педантичний, щоб належним чином звести королевою Чарльза. Тим часом варто зміцнити позиції Томаса Болейна, людини послужливої і готової на все заради свого короля. До того ж, його молодша донька Анна наближена до Мері, і їм разом простіше буде це влаштувати. Вулсі навмисне виділив прізвище Болейн. Він уже знав, що Генріх, розчарувавшись у Бессі Блаунд, багато уваги приділяє старшій доньці Болейна, синьокій красуні Мері. Симпатія короля до неї була очевидною. Попри те, що справа поки що обмежувалася галантними залицяннями, всі розуміли, до чого це може призвести. І зараз, згадавши про Болейнів, Вулсі домігся бажаної реакції.
Генріх став добрішим, замріяно усміхався. Звичайно, боли не впораються, як упорається і сам Чарльз. Він, Генріх, навіть зробить другові послугу, поєднавшись з коханою. А далі, безперечно, доручення це делікатне. Навіть небезпечне. Що там казати? Однак, чорт забирає, буде навіть потішно, якщо на троні гордіїв французів опиниться бастард славного хлопця із Сафолкшира. Вулсі виглядав задоволеним. Йому знову вдалося виставити свої плани так, немов вони були бажанням самого Генріха. І король пішов від нього веселим, лише біля порога, ледь знітившись, попросив свого вірного Томаса Вулсі особисто пояснити ситуацію герцогу Сафолку. Тому що хоча Генріх і був за панібрата з Чарльзом, та все-таки язик у нього не повернеться наказати тому зробити своїй сестрі бастарда. Вулсі це розумів і впорався навідмінно, зобразивши перед Брендоном усе так, начебто в нього немає іншого виходу. Чарльз був вражений, більше того обурений. Незважаючи на весь свій цинізм і розважливість, він кохав Мері Тюдор. Його почуття були чистими, піднесеними, а з нього хотіли зробити самця, який сіє своє сім'я там, де це не вдалося законному виробникові. Це було принизливо. І для нього, і для Мері. Але Вулсі вмів переконувати. Хіба не виглядає це спокусливо для самого Брендона? Йому ж пропонують те, чого він сам так жагує. Чому ж вагається зараз, коли сам король дає згоду на їхні стосунки? І коли щось, борони Боже, відкриється, то Генріх як король зробить усе можливе, щоб допомогти своєму послу як недоторканній особі при дворі іноземного правителя. А Мері, королева, вона понад усякі підозри. Але Брендон не був таким наївним, щоб не зрозуміти, що лезо меча Франції не менш гостре, ніж сокира Кати на його батьківщині. Інша річ, що він і справді зможе зустрітися з Мері, кохатися з нею. А цього Брендон хотів шалено. Він сумував за нею, мріяв, страждав. Він хотів її так сильно, що спогади про їхні короткі пестощі і обійми викликали в нього біль. Крихітка Мері, свавільна, звабна, жагуча, яка благала кохати її. І хіба сам він раніше не казав їй, що після того, як вона стане дружиною Людовика, вони нарешті зможуть задовольнити свою пристрасть? І Брендон дав себе вмовити. Для всіх він їхав у Францію як посол, глава лицарів, які вирушають на коронацію турнір. Зібралися вони і виїхали так поквапно, що знову його заручені з леді Лізл відклалися на невизначений термін. Брендон поспішав. Щойно англійські кораблі пристали до берега Кале, і лицарі зібрали своє спорядження, як він звелів їм одразу сідати на коней і мчати в Париж. На те, що морська подорож стомила багатьох з них, він не звертав жодної уваги. Кожна затримка в дорозі неабияк дратувала його. Коли ніч захопила їх у дорозі і довелося зробити зупинку в Ам'єні, його супутники просто попадали з коней від утоми. Брендон же не знаходив собі місця, не задрімав навіть на мить. Незабаром він побачить Мері. Як це буде? Чи зможуть вони зустрітися наодинці? Чи зможуть поринути в ту п'янку пристрасть, якою він марив? Тепер герцог був вдячний долі за те, що на нього поклали це доручення. Водночас Чарльзові не давали спокою інші думки –
Він же отримував так мало звісток про свою кохану, тільки загальновідомі факти. Вона стала дружиною Людовика, змінила його двір, чоловік кохає її, французи захоплюються нею. Чи не змінили саму мері всі ці події? Чи кохає вона його, як і раніше? Ні, він таки не знаходив собі місця. А зранку, подивившись на пом'ятих супутників, які так і не встигали відпочити, Чарльз зрозумів, що не може представити їх до двору в такому вигляді. І він зважився, викликав маркіза Дорсета, звелівши тому опікуватися почтом, привести всіх до тями і неспішним маршем рухатися у столицю. Він же виїздить негайно. У нього є таємне доручення до посла Томаса Болейна, тому Дорсету не варто афішувати від'їзд глави делегації. Для всіх він повинен просто від'їхати на деякий час, щоб потім непомітно приєднатися до кортежу англійських лицарів. Вибравши найкращого коня, Брендон ускочив у сідло і помчав у Париж. Він летів, їхав до своєї милої, котру не бачив так довго, місяць і кілька днів. Незабаром вони зустрінуться, а там будь-що буде. За 2 години він проскакав без зупинки понад 20 льє. Ноги його коня тремтіли, боки замилилися, піна летіла клаптями. Дорогою Брендон загубив капелюха, десь зачепившись, подер рукав. І коли в'їхав у передмістя Парижа, вигляд його нітрохи не відповідав зовнішності знатного англійського лорда. Та гаманець його був повний, і щедро роздаючи монети, він швидко знайшов вулицю Нонендьєр, де була резиденція англійського посла Томаса Болейна. На щастя, Болейн був удома. Брендон побачив його у дворі. Посол спостерігав за розвантаженням меблів. Болейн просто обожнював рідкісні дорогі меблі і зараз уважно стежив, як з хур вивантажували різьблені поставці, стільці з вигнутими ніжками, лаковані бюро з безліччю мудрих шухляд. Настрій у нього був найдобросердніший. Коли він помітив розпатленого вершника на змученому коні, що ледь не падав, Болейн упізнав його і похолов. Чарльз Брендон, друг Генріха VI і новоявлений герцог Сафолкський. Тут, у такому вигляді, обличчя посла видовжилося, та він одразу поспішив на зустріч нежданому гостю і, стягши з голови берет, почав розшаркуватися, прагнучи виказати ясновельможному герцогу належні почесті. Брендон випередив його порив. Швидко зіскочивши з коня, він підхопив сера Томаса під лікоть і потяг у напрямку сходів, що вели до особистих покоїв посла. «Тише, прошу вас, жодних імен. Мені необхідно перемовитися з вами». Болейна вразила зустріч. За півгодини він насилу щось балькотів від здивування. Отже, відтепер він перший посол при дворі короля Людовика, і головний його обов'язок – стати посередником у делікатній справі побачень Брендона і французької королеви. Він особисто прочитав це в наказі, підписаному самим королем Генріхом. Наступної миті Брендон вихопив у нього з рук послання і кинув у камін. Болейн мовчки спостерігав, як корчиться і горить пергамент. «Якщо все відкриється, зі мною у Франції вчинять так само. У кращому разі четвертують», – тільки зміг він вичавити з себе. «І коханця королеви також», – багатозначно додав посол, дивлячись на Брендона. Він не любив цього вискочки і зовсім не палав бажанням наражати себе на небезпеку заради його плотських утіг. Але наказ короля тут, у Франції, все виглядало інакше. Можливо, Брендон сам усе зрозуміє і пошлеться на нездійсненність доручення. Брендон подумки накреслив перспективи, висловлені Болейном. Четвертування, звичайно, задоволення невелике. Але заради мері він готовий ризикнути.
Він хотів ризикнути, чорт забирай. Сер Томас, ви думаєте, я марно ледь не загнав свого на... Болин поступово заспокоївся і почав міркувати. Так, напевно, він зможе це влаштувати. Королева кілька разів відвідувала його вдома на вулиці Нонедьєр, і він спробує домогтися незапланованої аудієнції в неї. Адже його донька Анна є наближеною до її величності. Та все ж він був розгублений. Модний плаский берет Болин одягнув ніякого, зсунувши на саму потилицю, виглядаючи при цьому якось злякано. Брендону навіть стало шкода його. «Заспокойтеся, сер Томас, адже я ризикую в цій справі більше за вас. Та повірте, у мене в цьому вже є певний досвід. Пам'ятаєте у Хоглі, коли ви вдерлися до мене, коли ще на світ не зайнялося? Отож, Мері Тюдор тоді була в моєму ліжку, а ви так нічого не помітили». Болин тільки здивовано закліпав очима. Брендону довелося відволікти його, звернувшись із більш буденними питаннями. «Скажімо, чи не бажав би сер Томас розпорядитися, щоб його гостеві принесли чистої води? Не може ж новоявлений герцог Саффолк постати перед королевою Франції в такому неналежному вигляді? І якщо можна, щось із одягу, бо його гардероб пробуде тільки за кілька днів». Тож, де йому чекати на її величність? Бажано в якомусь затишному місці, де він міг би непомітно зустрітися з королевою. Болин заметушився, віддаючи необхідні розпорядження, водночас напружено обмірковуючи, де влаштувати Брендону зустріч із королевою. Це вже складніше. У будинку багато слуг, а зайві свідки їм не потрібні. Що, коли це приміщення буде не зовсім належним? А дарма. Тоді він попросить герцога Саффолка розташуватися в задньому приміщенні будинку. По суті, там склад, де посол зберігає свої дорогоцінні меблі. Поставці, вигадливі столики, кушетки, розкішні крісла. Звичайно, це не відповідає високому титулу гостя. Але якщо він прибув інкогніто, то не можеш посол надати йому власну спальню. А на склад майже ніхто не заходить, окрім прислуги, що зранку там витирає пилюку. Уже прийшовши в Латурнель, викликавши доньку і попросивши її влаштувати йому зустріч із королевою, Томас Болин досі ламав голову над причиною відвідин її величності. Чекати йому довелося досить довго, але він був навіть задоволений затримкою. Болин вигадував і так, і сяк, що він скаже, а згодом просто почав шкодувати себе. Бідолашний він, бідолашний. І поталанило ж йому опинитися між молотом і ковадлом, між волею двох королів. Ах, ця посада посла, така почесна і така невдячна. Мимоволі він згадав іспанського представника при дворі Генріха VIII Дона Карозу, який був там посміховиськом практично всього двору з легкої руки самого ж короля. Кароза хоч нічим не ризикував, йому ж Болину запропонували стати звідником. І чи їм? Зухвалого вискочки Чарльза Брендона і королеви Франції. Із найсумнішим виглядом Томас Болин сидів у передпокої королеви, спостерігаючи за пажами, покоївками, камеристками, жвавими і заклопотаними якимись справами в ці лічені дні, що залишились до коронації. Із-за дверей часом долітали голоси самої мері, герцога Франциска, його сестри, чувся їхній сміх. З уривків розмови Болин зрозумів, що вони обговорюють коронаційне вбрання мері. Франциск вважався неабияким знавцем і цінителем мод.
Маргарита Алансонська славилася своїм смаком та елегантністю, і молодь, вочевидь, не хотіла переривати розмови через несподіваний візит другого посла. Тим паче, зараз ще ніхто не знав, що вже через день Вустера буде відкликано, і Болин посяде його місце. Ризиковане місце, як виявилося, і сер Томас молив Бога, щоб королева встигла збайдужіти до Брендона, щоб не кинулася на його поклик. Хоча, якщо слова Чарльза про те, що сталося в Фуглі, правда, на жаль, Болин підозрював, що це так. Він надто добре пам'ятав, як Мері Тюдор бігала за Брендоном і ледь не занапастила через нього договір із Людовиком. Нарешті з дверей покоїв королеви з'явилася його донька Анна, зробивши батькові знак увійти. Він побачив манекен, на якому сяяла розкішу святкова сукня королеви, соковитого боскового кольору, оксамит, пишні рукави з горностаєвою підбивкою, золоте мережево, візерунчасті розсипи дорогоцінних аплікацій, мерехтіння перлів. Навколо, стоячи навколішки, ще клопоталися вишивальниці, оздоблюючи сукню намистинками, поправляючи тасьму і галуни. Сама королева стояла разом з Маргаритою Франциском у ніші вікна, усі троє сміялися. Помітивши Болейна, королева з очевидним небажанням відійшла від веселого товариства і, сівши у високе, схоже на трон крісло, які зручні поручі, мимоволі відзначив Болейн, поставила ноги на низеньку лавку. «Я слухаю вас, сер Томас». Він почав ніяково мимрити, що, мовляв, хоче зробити своїй співвітчизниці королеві подарунок. «Щось із меблів, але ніяк не вибере, що саме». Є в нього і чарівний столик з дерева лимона з дорогоцінною круглою стільницею, на якій шари дерева утворюють зображення павиного ока. Є тумбочка зі слонової кісти, оздоблена позолоченим візерунком у вигляді дельфінів, що переплітаються. Є підвісна різьблена шафка з чудовими металевими арабесками на кольоровому тлі зі шкіри і оксамиту. Про меблі Болин міг говорити натхненно, як поет. Королева дивилася на нього трохи здивовано. Він остаточно розгубився, пробелькотівши, що буде краще, якщо її величність сама прибуде до нього, вибере. Ні, вона ще не розуміє. Справді, королева не розуміла, чому саме зараз, у розпал підготовки до коронації, вона повинна усе покинути заради такої дрібниці, як самі вибрати подарунок. Однак було в нещасно. І Мері з подивом зрозуміла, що йому потрібно повідомити щось настільки важливе, про що посол не може говорити навіть у присутності власної доньки. Королеві стало неймовірно цікаво, і вона відіслала Анну. Та вийшла зі скривдженим виглядом, і, повільно зачиняючи двері, почула останню фразу королеви. «Продовжуйте, сер Томас. Отже, софа на східний манер, низенька і оббита плюшем, що нагадує кольором шкуру барса». Анна Болин пирхнула. Батько просто марив меблями останнім часом. Але королева, що їй за радість обговорювати це питання? Вона може забажати будь-що, все буде до її послуг. «Ах, напевно, добре бути королевою», – мрійливо подумала юна фрейліна. «Майбутня королева Англії». А за чверть години Мері Англійська вийшла зі своєї кімнати сама не своя і звеліла Анні з щонайменшим почтом супроводити її разом із батьком у місто.
Анна не зовсім розуміла, що коїться. Звичайно, вона вже кілька разів супроводила королеву у таких поїздках, коли та вирушала відвідати в особняку Лонгвіля свою любу Джейн. Але навіть тоді вона не була такою таємничою. Поїздка ж до посла, щоб вибрати дещо з умеблювання в подарунок? Ні, то щось інше. Анна губилася в здогадах і запитально поглядала на батька. Болин сам був глибоко вражений. Двір весь час непокоїть чутки про найніжніші взаємини, які пов'язують королеву і її милого зятя. Та варто йому було лише натякнути про Брендона, яка неймовірна радість відбилася на її обличчі, як засяяли сріблом сірі очі. Мимоволі Болин відзначив, що відтепер прихильність королеви до нього забезпечено, якщо, звичайно, усе залишиться таємницею. Та все ж краще герцогу з Сафолку і королеві обрати інше місце для своїх зустрічей. Швидше Брендон знайшов собі інший прихисток. Адже якщо поповзуть чутки, і Томас Болин недовірливо зиркав навіть на рідну доньку. Коли вони приїхали, Мері нетерпляче вискочила з паланкіна. «Де? Де? Де ця шавка, тумбочка? Я хочу їх бачити!» «Ходімо, я проведу вас, ваша величносте!» Донці він звелів піднятися до нього в кабінет, чекати там і нікуди не виходити, а сам провів королеву вузьким коридором на задній двір, мимохідь покрикуючи на слуг, наказуючи їм забиратися. «Бачите, он ті двері, за колодязем?» Мері нервово стисла його руку. «Залиштеся тут. Мені необхідно перемовитися з посланцем брата наодинці». Напевно, їй не варто було бігти, але ноги самі несли її. І королева навіть підняла пишні спідниці, щоб ті не заважали. Болин розгублено подивився, як стрімко вона перетнула двір і зникла за дверима. «Звичайно ж», – буркнув він, – «поговорити наодинці? Звичайно ж». Посол знайшов якусь шухляду і вмостився на ній під навісом галереї, де його ніхто не міг бачити. Він розумів, що чекати, точніше охороняти, йому доведеться досить довго. Мері, заскочивши всередину, якийсь час нерухомо стояла в напівтемному, заставленому меблями приміщенні. Її оточували шухляди, зачохлені крісла, шафи, запах стружки і лаку. «Чарльзе!» – неголосно покликала вона. Відповіді не було. У неї навіть промайнула думка, чи не пастка це. Ні, Болин надто послужливий, боязкий, він не наважиться. І обережно підхопивши спідницю, королева прослизнула поміж масивними шафами, обігнувши якісь шухляди. Тихо. Вона рушила далі, зачепивши краєм сукні високу підставку, але встигла підхопити її до того, як та впала. І цієї миті побачила Брендона. Він спав. Якби хтось сказав Чарльзові, що він засне в момент настільки омріяної зустрічі, він би не повірив. І от уперше, за довгі години виснажливого чекання, його раптом здолала втома. Низенька широка софа, оздоблена під шкуру барса, стояла в самісінькому куті. Він приліг на неї, навіть не скидаючи чобіт, чекав і зненацька провалився в пітьму. Брендон спав безтурботно, як дитина. Голова його була трішки повернена вбік, одна рука спочивала на грудях, інша простяглася вздовж тіла. Мері глянула на нього, і її серце ледь не вистрибнуло з грудей. Вона мимоволі притисла до нього руку, немов намагаючись гамувати скажене биття. Вона вже одного разу бачила, як Брендон спить. У хоглі, і пам'ятала, що після цього було. Здогадувалася, що може статися і зараз. Вони самі, і ніхто про це не знає. «Чарльзе!» Він не прокинувся. Його волосся, розкошлене після купання, спадало непокірливою природною хвилею. В її довго, як у дівчини, відкидали тіні на ледь запалі щоки. У вирізі широкого коміра сорочки виднівся ланцюжок натільного хрестика.
такий тонкий на могутній шиї. Мері раптом відчула майже материнську ніжність до цього дужого чоловіка. Посміхаючись, вона присіла поруч і обережно забрала пасмо волосся з його чола, провела пальчиком по широкій лінії брів, вилиці, торкнулася горла. Не розплющуючи очей, він раптом швидко схопив її руку, стиснувши так сильно, що вона навіть злякалася. Потім Мері побачила його очі, що затьмарені сном, та вже за мить погляд його запалав. «Ти!» Він підхопився, притяг її до себе, стиснув, обійняв, криваючи її обличчя, щоки, очі швидкими пристрасними поцілунками. Мері навіть злякалася цього пориву, спробувала відштовхнути його. «Зачекай! Зачекай! Так не можна!» Він усе ще важко дихаючи роздивлявся її. Це була водночас і вона, і не вона. Як сильно вона змінилася за такий короткий час! Як подорослішала! Ця гідність у погляді, ця зовсім інша манера говорити, триматися. І вдягнена Мері була не так, як звичайно, розкішна, але простого крою сукня із сірого.